Ні тиску на бізнес. Президент України підписав документ, за яким міські інспекції з праці більше не зможуть штрафувати підприємців. Тепер їх контролюватимуть тільки працівники Держслужби з питань праці. І якщо бізнесмени цьому радіють, бо кажуть, їх позбавили надмірного тиску, то представники міської інспекції з питань праці у коментарях доволі стримані. Бо переконані, нововведення призведе до тінізації зайнятості, а відтак міський бюджет недоотримує коштів. Тему продовжить наша Вікторія Журавель. Оштрафували ні за що. Так відгукується про міську інспекцію з праці підприємиця Олена. Вона перша з тих, кому дніпровські інспектори виписали штраф. Жінка має невеличкий кафетерій. Розповідає, перевірка нагрянула, коли власниця вийшла по сімейних справах та попросила родичку її підмінити. Та жінка, моя близька родственниця, яка стояла за прилавком, оказалась не трудоустроєна, не оформлена офіційно. І от із-за цього пройшов весь інцидент. Штраф на мене наложили свише 100 тисяч гривень. Тому вимушена була йти в суд, доказувати, що я не так виновна. Гроші сплачувати не довелось. Так вирішили у суді. Захищав інтереси підприємиця адвокат Василь Підлужний. Каже, допомагав бізнесменам безкоштовно, бо вважає, що міську інспекцію створили в обхід закону. Адже в Україні існує Державна служба з питань праці, і вони мають такі ж повноваження, які в міськраді надали підпорядковані ним структурі. Ми піднімали питання, що це не відповідає вимогам закону, оскільки заборонено дублювання функцій міської обласної інспекції з праці. Вони фактично дублюються. То ще тоді ми почали там оскаржувати там рішення відносно їх створення. І міську інспекцію питання її створення в жовтні минулого року Верховний суд підтвердив, що вона була створена незаконно. Адвокат каже, установу мали б взагалі ліквідувати, та працівники контролюючого органу іншої думки. На сьогоднішній день в то рішення внесені зміни і признаний документ недійсним, протиправним, вже не діє. Законопроєкт про ліквідацію міських інспекцій з питань праці нардепи подали ще у 2017-му. Розглядали та правили його більш ніж 3 роки. Коли закон все ж затвердили, представники Асоціації міст України направили звернення до президента з проханням не підписувати документ. Мовляв, таким чином місцеві бюджети втрачатимуть гроші. Підприємці кажуть, перевірки проводили одночасно 2 структури, а відповідно і штрафувати могли двічі. У дніпровській інспекції це заперечують. Принимаем решение о необходимости провести проверку по предприятию. Мы указываем, на основании какого документа мы принимаем это решение и направляем письмо Гоструда. Гоструда является правообладателем программы, в которую вносятся данные о том, что инспектор по труду такой-то пойдет на данное предприятие. У них не может быть такой базы. Они, ну, не могут обмениваться даже этой информацией. Ну, может, оно и есть у них, но это будет нарушать требования закона, в том числе по защите персональных данных и так дальше. Торік дніпровські інспектори виписали штрафів на 858 тисяч гривень. Тепер же цього не робитимуть. Лише, кажуть, проводитимуть роз'яснювальну роботу, а інформацію про порушення передаватимуть до Держпраці. Та застерігають, недобропорядних підприємців тепер може побільшати. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Олександр Вернагоров, Open News, телеканал «Відкритий».